Давайте дивимося турнірну таблицю нашого чемпіонату. Вона зараз у нас Шахтар. Ну, тут особливо нічого не змінилося. Ворскла програла, Зоря набрала одне очко. Три очки між Ворсклою та Зорею. Маріуполь так само наближається до Зорі. Верес. Ну, я вам хочу сказати, що всі можуть поборотися ще за третє місце. Внизу у нас Олімпік Олександрія відірвалася. Зірка, Чорноморець, Карпати-Сталь. От я думаю, що ці команди якраз розіграють трійку тих команд, одна з яких залишить прем'єр-лігу, а інші будуть грати з такої поєдинки. Наступний тур. Верес-Зоря. Ось цікаве протистояння Шахтар-Маріуполь. Динамо. Шахтар-Маріуполь взагалі фантастичне протистояння. Динамо-Ворскла. У верхній шісті тут нас завжди цікаво. Чорноморець-Сталь, Олімпік-Зірка, Олександрія-Карпати. Ну, на Шахтар-Маріуполь ми будемо уважно стежити. І це буде, напевне, головним поєдинком нашої наступної програми, так само, як і Динамо-Ворскла.